Доброго вечора, шановні телеглядачі. Вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». Як завжди у цій порі ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини, в студії Валентина Гурова. І далі коротко про основні теми випуску. В Южноукраїнську військовослужбовців, які боронили кордони батьківщини на Сході, народні обранці залишили без житла. Як на підборах та з манікюром дати відсіч кривднику? У Миколаєві стартував курс самооборони для жінок. Двор у меня такой подозрительный, поэтому я считаю, что эти навыки могут помочь вообще в любой ситуации. Черкаські мавпи повернулись з Миколаєва додому з поразкою. Як відбувався матч, далі у випуску. Сьогодні була тяжела победа, но эта победа, прежде всего, идет нам на пользу. Депутати Южноукраїнської міської ради залишили бійців, котрі боронили кордони України на Сході, без житла. Народні обранці відмовились голосувати за надання атовцям кімнат у приміщенні колишнього місцевого готелю. Натомість залишили його в оренді підприємцю, який орендував його у громади останні 10 років. Ідея переобладнати готель на житловий будинок для демобілізованих бійців, котрі не мають власного житла, належить двом депутатам міськради Южноукраїнська. Однак, згідно договору, підприємець має право орендувати це приміщення ще понад 2 роки і відмовлятись від нього не збирається. Деякі народні обранці внесли до порядку денного сесії питання про скасування рішення конкурсної комісії з надання в оренду майна підприємцю, мотивувавши тим, що бізнесмен ігнорує пункт договору про ремонт приміщень готелю. Однак зустріли спротив більшості депутатів. Я цілком погоджу, що треба якимись методами, ну, правовими. Якщо ми зараз підемо по путі отжатия у підприємця, його бізнесу, лишити його права використовувати це приміщення по праву, що ми йому дали, це йде порушення. От я, моя думка. Я буду особисто утримуватися по даному питанню, тому що проєкт рішення, ну, просто треба забрати. Підприємець, якого ви заберете, якого ми проголосуємо, заберемо, він йде в суд і він розмаже. Та не питає. 18,5 років я ждала ту комнату. Я вас понімаю. Давайте ми сьогодні вложимо кошти в 6-й общежитті, давайте ми зробимо квартири вам, а не ті комнатушечки, за які 2 роки будуть судитися зараз. Не переконав депутатів і міський голова, який став на бік атовців. Завантаженість міських готелів 60-70%. Неодноразово я розглядав це питання, та нафта не завантажена, і другі готелі не завантажені. І тут кровні квадратні метри, які належать громаді і мають піти за цільовим призначенням на житло, віддали в приватні руки. В Южноукраїнську в черзі на житло стоїть 54 учасника бойових дій. Зараз ці люди змушені тулитися в гуртожитках, на зйомних квартирах, якщо дохід дозволяє, або навіть у батьків. У багатьох родини й діти, тож обурення бійців зрозуміле. Їм ще 3 роки чекати. Чи дадуть через 3 роки їм це жилье? Хто в це впевнений? Тому ми, як громадська організація «Побратими», і ось наш представник Южноукраїнський Сергій Скаченко, вважаємо так, що треба вирішити питання як більш-менш через півроку, щоб люди отримували б і негайно. Мужикам по 30-35 лет и живем в общежитиях или на съемных квартирах. Это ненормально для участников АТО, которые защищали державу, которым льготы обещала держава, а не какой-то депутат отсюда или міський голова. Однак, попри всі доводи, рішення депутатів було красномовним. Лише 5 проголосували за, 6 проти і решта утримались. Тож бійцям доведеться чекати або закінчення договору оренди з підприємцем, або дива. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Їх називають летючими голландцями. Волонтери – люди, які невтомно допомагають українській армії. Наша знімальна група долучилась до виїзду з командою волонтерів до зони проведення антитерористичної операції і побачила їх роботу наживо. Саме так миколаївських волонтерів зустрічають в дитячих будинках на Донеччині. Туди Людмила Семенюк з командою приїздять щомісяця. Дітлахи сумують та щоразу чекають на них з нетерпінням. У нас 3 дитячих будинки. В Часовому Ярі і в Новожеланому. І ці діти не знаходяться недалеко від бойових дій. Ми розгрузитися не встигаємо, так нас обліпили, цілують, обнімають, ну, те ж саме ми їх. Ну, звісно, виїжджаєш зі сльозами оттуда, тому що чужих дітей не буває.
Волонтерський автомобіль рухається на позиції до українських військовослужбовців, аби забезпечити наших захисників всім необхідним. Людмила Семенюк до району бойових дій почала їздити ще в 2014 році. Тоді і її син служив там. Спочатку возили бійцям передачі від рідних, а згодом і необхідні речі, яких потребують військовослужбовці. Працює сарафана радіва. Вот там где-то друг служит. Ой, вы знаете, есть такие волонтеры с Николаева, которые там что-то могут или ну, постараются помочь. Мы не боги, ну, стараемся, конечно. Благодаря людям люди помогают очень хорошо. Військовослужбовці ж розповідають, волонтери привозять всі необхідні речі, медикаменти та одяг, адже на сході значно холодніше. Волонтери, вони нам допомагають і теплими речами, і продуктами, і тою ж самою плівкою, тими ж самими мішками для укріплення позицій, і відповідно утеплення тих же самих бліндажів, тих же самих же ж позицій. То, скажімо, дуже багато і той же самий стройматеріал. Людмила, наша рятівниця, постійно, це з 15-го року, до нас за подвійну вагу приїжджала і сюди. Нас ніяк не може залишити. У місті Красногорівка, наприклад, для того, щоб повертались місцеві мешканці, відновлюють житлові будинки та комунікації, здебільшого завдяки волонтерам. Відновили завдяки волонтерам в основному. Це ваша команда Ніколаївська. Я не знаю, вам пам'ять, які треба ставити, знаєте. Може, колись хтось це спомнить, як відзначить цих людей, які постійно, невзирає на погоду, время года, через кожні два тижні вони приїздять. Проблема для того, щоб зібрати та відвести все необхідне до бійців – це автомобіль. Машини, власні або робочі, дають небайдужі миколаївці. Многі відмовляються, ну хто боїться, хто не хоче, хто говорить, заплатіть нам $300 і ми поїдемо. Найбільша потреба на передовій зараз – теплі речі, плівка, бензопіли, продукти харчування, чай, кава. Всі бажаючі допомогти можуть приносити передачі до волонтерського центру на вулиці Адміральській. Грошову допомогу для придбання необхідних речей для армії можна надсилати на картку волонтерського центру за номером 51 68 75 73 11 49 7046. Номер телефону 099 281 45 22. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Бойовики надалі продовжують збройні провокації проти української армії. Як і декілька днів поспіль, основна активність ворога була зафіксована на Донецькому напрямку. Про це звітують в штабі АТО. Наприкінці минулої доби у районі проведення АТО бойовики і надалі продовжували збройні провокації проти української армії. Як і декілька днів поспіль, основна активність ворога була зафіксована на Донецькому напрямку. Так, ввечері і вночі російсько-окупаційні угруповання двічі з великокаліберних кулеметів і гранатометів обстріляли наші позиції поблизу Майорська, Авдіївки, Опитного. З цієї ж зброї окупанти відкривали вогонь на підступах до шахти Бутівка, а поблизу Зайцевого застосовували озброєння БМП. На Луганському напрямку проросійські найманці двічі били з мінометів калібру 82 мм. По захисниках Лобачевого, а з протитанкових гранатометів і стрілецької зброї обстріляли опорні пункти сил АТО біля Станиці Луганської, Валуйського, Кримського. На Приморському напрямку під вогонь ворожих гранатометів і великокаліберних кулеметів потрапили наші позиції біля Широкіного, Павлополя та Водяного, а неподалік Березового, окрім гранатометів і великокаліберних кулеметів, противник застосовував озброєння БМП. Загалом, за минулу добу, незаконні збройні формування 24 рази порушили перемир'я. Під час 17 обстрілів українські військові жорстко відповідали ворогу із зброї, не забороненої мирними домовленостями. Унаслідок бойових дій втрат серед наших захисників немає. На Миколаївщині завершено осінній етап робіт з розмінування акваторії Чорного моря в районі Кінбурзького півострову. Протягом двох тижнів миколаївські рятувальники приводили у безпечний стан акваторію Чорного моря. За цей час обстежено 2 гектари підводної та прибережної території в районі Кінбурзького півострову та Ягорлицької затоки. Піротехнічним підрозділом виявлено на дні моря майже 300 одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Боєприпаси знищені шляхом контрольованого підриву. Було виявлено
108 артилерійських снарядів, запали, гранати, різноманітні підривники. Загальна кількість виявлених вибухонебезпечних предметів – понад 200 одиниць. Також було обстежено близько 2 гектарів акваторії та прибережної території. Захищатися на підборах. Під час спеціалізованих курсів миколаївських жінок навчатимуть самообороні. Перше тренування бачили наші журналісти. Проєкт розроблений обласним управлінням поліції охорони разом з Центром тактико-спеціальної підготовки. У Миколаєві стартує вперше. Розрахований на 3 місяці. Взяти участь має можливість кожна жінка від 14 років. Зі всіх вуличних преступлень, які зв'язані по відношенню до громадян, порядка, мабуть, 40% – це є жінки. Різної возрастної категорії, я вважаю, це дуже великий процент. Наразі на курси самооборони вже записалася 121 жінка. Організатори проєкту врахували особливості слабкої статі, тож спеціально для тренувань розробили жіночі прийоми. Ми немножечко будемо робити аспект, тому що все-таки не в состоянии жінки сформувати, допустимо, кулак, у неї є манікюр, їй це буде складно. Тобто ми будемо учитувати ці спеціальності, можливості. Будемо все-таки орієнтуватися іменно на жінок. Яні Терененко 17 років. Розповідає, часто повертається додому пізно ввечері. Жертвою нападу ніколи не була. Втім, для більшої впевненості в собі записалася на курси самооборони. Двор у мене такий підозрілий, тому я вважаю, що ці навики можуть допомогти взагалі в будь-якій ситуації. Це одна з тих ситуацій, яка може случитися в будь-яку хвилину, дуже непередбачено, коли ти цього не чекаєш. Навчатимуть жінок не тільки самообороні, також дівчата заслухають курси надання першої медичної допомоги та закріплять знання на практиці. Будемо вчити, як передвигатися, що контролювати, по яким признакам необхідно вичисляти правонарушителя. Ми також будемо говорити о медицині екстремальних ситуацій, тобто оказанні допомоги або самому собі, або оказанні допомоги третьому лицю, тобто пострадавшому. Курси самооборони для жінок безкоштовні. Записатися на тренування можна в обласному управлінні поліції охорони. Наталя Забазнова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Міжнародна науково-практична конференція «Комунікативний дискурс у політкультурному просторі» розпочала свою роботу у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. На базі вишу триватиме 2 дні. Детальніше про захід далі у нашому відеоматеріалі. Сьогодні в університеті зібрались понад 300 науковців із 50 вищих навчальних закладів з різних міст України та з-за кордону, такі як Польща, Німеччина, Ірак, Китай, Болгарія, Азербайджан та США. Конференцію організували викладачі з кафедри української мови і літератури та кафедри перекладу. Світ складний сьогодні надзвичайно, світ глобалізується, але в той же час потрібна комунікація між представниками різних націй і народностей. Треба сформулювати таку певну формулу для того, щоб розуміти один одного. Це з одного боку. А з іншого потрібно обов'язково зберегти свою національну ідентичність. Так, серед учасників заходу – спеціаліст-стипендіат програми викладання англійської мови Державного департаменту США Луїс Пере. Розповідає, вперше приїздив до України, тож і очікування від конференції великі. Я з нетерпінням чекаю можливості дізнатися, яким чином подібні події відбуваються в Україні, які є способи мислення та підходи українських фахівців. Я мав можливість брати участь в конференціях в США та Мексиці, але ця подія для мене є нова. Та хотів би дізнатися більше про те, як це відбувається в Україні. Олена Романенко також учасниця конференції. Розповідає, не могла пропустити цей захід, адже в Україні такі зібрання відбуваються нечасто. Те, як почувається сьогодні слово у медіапросторі, це те, з чим ми стикаємося кожного дня, гортаючи сторінки Фейсбуку, чи цікавлячись просто книжковими новинками в книгарні. Ми живемо в часи медіареальності. І от запропонована тема конференції цього наукового заходу, як література, культура, мова почувається в умовах цієї медіареальності, вона є надзвичайно актуальною і своєчасною. Окрім науковців та досвідчених фахівців, до заходу долучились і студенти. Розповідають, подібна конференція корисна і для молодих спеціалістів.
студенти бачать певні перспективи, до чого їм тягнутися, до чого мати такі певні поштовхи, щоб в майбутньому могли розвиватися і продовжити свою справу. Тобто не лише бачити якісь рамки, не обмежуватися у своєму колі, у своїй сфері спілкування і професійної діяльності, а й мати надалі якісь певні обрії, до яких можуть прагнути. Фахівці досліджували актуальні питання з літературознавства, перекладознавства, мовознавства та лінгводидактики. Міжнародна конференція триватиме 2 дні. Євгенія Голубова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Козацькі розваги, аквагрим, майстер-класи та ляльковий театр. У дошкільному навчальному закладі номер 20 відбувся осінній ярмарок для майже 200 дітлахів. Ярмарок присвятили Дню козацтва, який в Україні святкуватимуть за тиждень. Організатори розповідають, подібний захід вже не вперше влаштовують в садочку. Тож це вже добра традиція для виховного закладу. Ми хочемо змінити погляд батьків на дошкільний заклад та його функції. Дошкільний заклад – це заклад, який об'єднує і батьків, і дітей, і працівників дошкільного закладу. Ми сталкуємося з колосальною проблемою відсутствия взаєпорозуміння і спілкування між батьками і дітьми. Тобто ці от ярмарки, ці моменти, які дають можливість ближче батькам окунутися в світ своїх дітей, а дітям лишнє час побути зі своїми батьками. Тобто вони крайне важливі, в першу чергу вони важливі для сім'ї. І друге, звісно ж, вони дають лишній повод людям зібратися, подивитися друг другу в очі і дитячому саду, дитячому садику в той же час показати себе. На подвір'ї закладу розташувались 11 локацій. Тут і майстер-класи, і аквагрим, малювання, фотозона, салон краси та театр ляльок «Просто неба». Це і у козака на подвір'ї, це і театралізована зона, це чаювання, це локація, пов'язана з майстер-класами, на яких батьки разом з дітьми зможуть зробити майстер-клас, зробити собі зачіску, зробити аквагрим, зможуть працювати руками, роблячи собі різні прикраси. Родина Рачук відвідує ярмарок вже 2-й рік поспіль. Розповідають, у захваті від ідей організаторів та вважають подібне свято актуальним, адже це зближує всю родину. Супер актуальні, це завжди актуально. Це, напевно, що найбільша користь, як на мене, те, що дійсно батьки проводять цей час разом з дітьми. Адже більшості батьки на роботі в цей час, а так всі разом. Для дітей головне бути разом з батьками в свої веселі моменти. У нас в садочку дуже часто проходять подібні заходи, різні свята, ігри, фестивальчики такі. Це дуже класно, і батькам подобається, і діткам. А родина Жадік вперше відвідала подібний захід. Це вперше ми бачимо такий захід, і нам дуже подобається, і він дуже потрібний. Не тільки для батьків і дітей, а брати приклад треба другим теж, з таких дітсадків. Для батьків це теж дуже корисно, щоб вони бачили, як їхні діти розвиваються, і бачили не тільки свою дитину, а й зовні весь дитсадок. Мета заходу – зібрати кошти для придбання аудіоапаратури для садочка. Чи достатньо грошей заробили на ярмарку, стане відомо вже згодом. Євгенія Голубова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. У жовтні виповнюється 175 років з дня народження художника-баталіста Василя Верещагіна. До цієї дати музеї імені митця започаткували цикл просвітницьких програм. Перша слайд-презентація у циклі, яку підготували співробітники музею, має назву «Правда у фарбах». Фонди установи налічують 77 картин Верещагіна. Для презентації обрали відомі творчі доробки художника, яких у музейних запасниках немає. Показ серії Балканської історика батальної сцени 1812 год, останніх робіт Василя Верещагіна. Діло в тому, що творчество Верещагіна призвано во всьому світі. Антиімперіалістичне, глибоко гуманне. Людмила Бойко захоплюється мистецтвом, полюбляє живопис та музику. Є часним відвідувачем виставок та екскурсій, які організовують співробітники установи. Ділиться, сьогоднішній захід відвідала, аби розширити свої знання про творчий та життєвий шлях Василя Верещагіна.
Ну, именно реалист. То есть вот его картины – это реально. Как он, я помню, нарисовал картины, где после Крымско-Турецкой войны вот поле усеяно трупами солдат, и как их раздевали, эти священник, ну, молитву об этих убиенных солдатах. То есть это ближе к жизни. Мне нравится, вот, что он именно реалист. Творчість Василя Верещагіна цікавить не тільки дорослих. Валерія Руленко навчається в 10 класі. Про іменитого художника чула на уроках в школі. Але дізнатись більше про митця прийшла до музею. У нас дуже хороший учитель Олександр Петрович. Він нам завжди розповідає про художню культуру. Ми з класом завжди, кожен рік культурно просвіщаємося, ходимо в музеї. І сьогодні я прийшла, щоб знати щось нове о Верещагіні. Наступна слайд-презентація «Верещагін. Етнограф-мандрівник» відбудеться у музеї рівно за тиждень. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. В одній з миколаївських бібліотек відбулась презентація книги поетеси Тетяни Копрієвич. Видання під назвою «Щастя» – перше для авторки збірка віршів, яка орієнтована на дорослу аудиторію. Тетяна Копрієвич – інженер-механік за фахом, поетеса за покликанням. До презентації збірки «Щастя» писала дитячі книжки. З часом твори стали більш філософські. Цього разу автор поєднала вірші з різних етапів життя. Книга, яку я тримаю в руках, це збірник стихотворень, які можна об'єднати одним словом – «Щастя». Потому что счастье – это то, что мы хотим для всех своих близких, для себя, для всех окружающих. И счастье может заключаться в каких-то маленьких вещах и в каких-то очень больших и серьезных. Тетяна почала писати ще у 8 років. А от більш серйозно підійти до мистецтва її спонукало народження сина. У якого непростий діагноз – ДЦП, кожен день вона живе для нього. Кожен день вона знаходить в собі сили, бажання радуватися житті, боротися з діагнозом сина і творити. Під час зустрічі автор книги від першої особи розповідала присутнім історії написання окремих віршів, які увійшли до ліричної збірки «Щастя». Атмосфера волшебна, впечатляє сама поетеса, вона сильна, ніжна, добра, любить дітей, поезія у неї дуже красива. Немножко грустная. То, что зачитывала поэтесса, она меня тронула, потому что ее стихотворение в основном о том и для тех, кто в жизни много потеряли и знают цену своему счастью. Після презентації відбувся інтерактивний діалог з учасниками зустрічі, які мали змогу придбати збірку «Щастя» за символічну ціну. Усі виручені кошти підуть на реабілітацію сина поетеси Роми. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Баскетбольний клуб «Миколаїв» у рамках другого туру чемпіонату України приймав черкаські «Мавпи». Чи вдалося корабелам подолати гостей – дивіться у відеоматеріалі. Господарі розпочали сезон з перемоги, тож в цьому поєдинку прагнули розвинути успіх. З перших секунд матчу перебіг подій нагадував гойдалки. Господарів вів за собою Олексій Онуфрієв. Результативна гра капітана за підтримки центрового Олександра Кушнірова дозволила білосинім піти на першу перерву з маленькою перевагою – 17-15. Однак старт другої чверті став бенефісом черкащан, які видали відмінний відрізок, який виграли 13-0. Але друга п'ятірка господарів все ж вирівняла становище. В першу чергу завдяки атакувальному захисникові Сергію Попову. Перша половина зустрічі за важкої та рівної гри завершилася з двоочковою перевагою корабелів – 33-31. Мы настраивались на тяжелую игру, она так и получилась, мы видели всю игру, очко в очко шли. Непередбачуваний перебіг подій продовжився й у другій половині. Підопічні Сергія Кірлана увімкнули далекобійну артилерію. Двічі за дуги влучив Олександр Шостуха, підтримав партнера й Владислав Тонченко, який набрав свої єдині очки в цьому матчі. Завдяки шутерам господарів перед заключною чвертю табло показало рівні числа – 53-53. Фінальні хвилини команди відверто провалили, тому цей відрізок перетворився на протистояння лідерів. У мавп виблискував американський центровий Марвін Джефферс, який 16 очками став третім за результатом у своїй команді. Але нестаріючий Онуфрієв цього вечора став рятівником господарів. Протягом останньої чверті він 4 рази влучив з дальньої дистанції, а ефективність гри захисника вражала – 90% влучань. Я вважаю, шутер. Є можливість, я бросаю. Була можливість, я бросав, попав.
На останніх секундах влучний двоочковий від капітана перевів гру в овертайм. У додатковій п'ятихвилинці ключовим став ривок господарів, який встановив їх семиочкову перевагу. Втомлені черкащани спромоглися скоротити відрив, але на більше їх не вистачило. Фінальна сирена зафіксувала перемогу Миколаєва – 80-76. Вважаю, що сьогодні могли цю гру виграти. При всьому, при тому, що вона не дуже вдавалась, могли виграти в основному часі. Немножко ошиблись в останній защиті. В овертаймі ми пропустили два глупих броска, яких не повинні були пропускати, які, опять-таки, це вже, видимо, на фоні усталості. Сьогодні була тяжова победа, але ця победа, прежде всего, йде нам на пользу. За счет таких матчей кується команда, создається колектив і вирабатується характер волі к победі. Также, что помогло нам выиграть, это то количество подборов, которые мы сегодня выполнили, ну и хорошая процент реализации наших бросков. Вже за два дні Миколаїв прийматиме ще одну команду, яка виграла всі поєдинки сезону – «Київський будівельник». Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І на цю годину це всі новини. Ми прощаємось з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.